Президент України Володимир Зеленський наприкінці 2019 року ініціював 7 законопроєктів про зміни до Конституції. Вперше в історії Конституційний суд України щодо 3 законопроєктів дав висновок, яким заблокував ці конституційні зміни. Він сказав, що ці зміни можуть призведуть до обмеження прав людини. Є 4 законопроєкти, які по факту пішли в парламент, але очевидно, це не вся та картинка, яку бачив президент, коли вносив ці 7 законопроєктів. То тепер питання, чи вони вже без частини змін, які передбачав президент, впишуться органічно в тіло Конституції, а не будуть руйнувати навпаки і так доволі розбалансовану форму правління, яка в нас на сьогодні є. Комунікація – це досить слабка ланка в цих процесах зміни до Конституції, оскільки влада або не хоче долучати будь-кого до цих змін, або просто має якийсь інший план, про який ми нічого не можемо сказати. Друге – це питання юридичної техніки. Тобто, як пишуться закони і як потім вони будуть тлумачитись і застосовуватися. Із 4 законопроєктів 2 отримали позитивний висновок, але з певними застереженнями – про народовладдя і про скорочення народних депутатів до 300. Інші 2 законопроєкти, на які дав добро Конституційний суд, 14 січня 2020 року Верховна Рада України вже схвалила. Про ліквідацію адвокатської монополії. В принципі, цей законопроєкт Центр політико-правових реформ підтримує можливість утворення при Верховній Раді якихось додаткових консультаційних, дорадчих та інших допоміжних органів, які мали б допомагати Верховній Раді в здійсненні їхніх депутатів. Народних депутатів, повноважень народних депутатів України. Цей законопроект, на нашу думку, є безмістовним, оскільки Верховна Рада і так може утворювати такі органи, і більш того, вони вже є. Експерти вважають, що зміни до Конституції відбуваються у закритому режимі, без широкої експертної наукової дискусії та обговорення із громадськістю, без концепції, куди має рухатися суспільство. І це хибний шлях для суспільства. В Україні присутній брак довіри між громадою і владою. Важливі для країни зміни, вони, на жаль, не проговорюються широкою громадськістю. Якщо ми говоримо про Конституцію, це взагалі найважливіший документ.